Господь з вами. Читання з того Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу один законник підвівся і сказав, випробуючи Ісуса: «Учителю, що маю робити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповів, роби це і житимеш». А той, бажаючи виправдати себе, запитав Ісуса: «А хто є моїм ближнім?» У відповідь Ісус промовив: «Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священик і, побачивши його, обминув. Так само і левит прийшов на те місце, поглянув і оминув. А який самарянин, приходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олію та вина, посадив його на худобину, привіз до стоялого двору і подбав про нього. А другого дня вийняв 2 динарії, дав власникові господи та сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім тому, який попався розбійникам? Він відповів: того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: «Іди, і ти чини так само». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати та сестри, любителі глядачі, сьогоднішня Євангеліє є дуже гарною, дуже змістовною і, можна сказати, дуже відомою, бо багато з нас задає це питання, яке задають сьогодні законник, тобто законовчитель, який знав право і закон в Ізраїлі, Ісусові. Що, учителю, що я маю робити, аби осягнути вічне життя? Це питання нуртувало і нуртує багатьох людей, або можна сказати навіть кожного. Що я маю зробити, щоб мати це вічне життя? Чи вистачить тільки, власне, заробити багато грошей, купити найкращу машину, мати міцне здоров'я і все? Можу мати гарну дружину, багато дітей, або може просто жити в своє задоволення тільки для себе. І цей законник, який знав закон, говорить про дві найважливіші заповіді, які також ми, як християни, вчимо ще на катехезі, коли приготовуємося до першого причастя, пізніше до таїнства миропомазання, ми їх повторюємо. Це заповіді любові. Любові до Бога та любові до ближнього. Ну, любові до Бога, наскільки я його люблю, наскільки я його, власне, люблю всією душею, всім серцем і всією силою своєю, думкою своєю. Власне, це є питання, яке кожен хай... На питання, відповідь на яке нехай кожен дасть особисто в своєму серці. Може, скільки часу я присвячую на ранкову вечірню молитву, може, на недільну Євхаристію, адорацію Пресвятих Дарів. А ось більшу проблему, мені здається, маємо з ближнім, з цією любов'ю до ближнього. Бо ніби живу ідеально, хожу щонеділі до храму, час від часу сповідаюся,
більш-менш регулярно молюся, але з цією любов'ю до Бога все гаразд, все окей. Але з любов'ю до ближнього це вже трохи тяжче. Бо не завжди можу подати руку допомоги тій людині, яка її потребує. Не завжди вмію пробачати навіть моїм найближчим. Тримаю цю образу, бо хтось колись образив мене, і тепер я зовсім не розмовляю, не пробачаю цій людині і взагалі не хочу її знати. Може це тривати навіть декілька років. Таку образу носимо в своєму серці, забуваючи про те, що Господь сказав, як ви пробачаєте, так і вам буде пробачено. Бо в молитві Отче наш говоримо і прости нам наші провини, які ми прощаємо нашим винуватцям, власне тим, які завинили проти нас. Можемо сказати, я більш-менш живу в згоді з усіма, не маю жодних проблем. Хто ж є тим моїм ближнім? Може це є, власне, мої діти, яким замало вділяю часу, бо я дуже зайнятий. Може мій чоловік чи дружина, яка вже від мене на протязі пару років не чула слів вдячності і такого простого «Я тебе кохаю і дякую тобі за все, за те, що ти в мене є, за те, що ти завжди поруч зі мною». Такі прості, але як же потрібні кожному слова. Бо ці слова, що я тебе дуже люблю, що ти є моєю коханою дитиною, Господь говорить кожного дня в своєму слові, а також під час кожної таїнства, покаяння, коли приходимо, визнаємо свої гріхи, під час кожної Євхаристії, сам Господь хоче обдаровувати нас своїм миром, миром Господнім, тим миром, який провадить, власне, до Нього самого, до джерела любові та милосердя. І дуже часто ми подібні до Йони, того, який сьогодні в першому читанні, яке ми чули, тікає від завдання даного йому Богові. Він мав іти до Ніневії і проголошувати там Боже Слово. Але він злякався і тікає. І ми чули цю історію і знаємо, що далеко він не втік. І так Божа справедливість та Боже провидіння його знайшло навіть в цьому кораблі на глибині, на самому низу. Чую, що він зійшов на самий низ корабля і спав. Тобто ніби все було гаразд, але тільки тоді, коли була ця буря на морі, він признався, що він втікає від волі Божої. І в нашому житті є подібне. Тільки тоді, коли в нашому житті якісь буревії або тривоги, відразу згадуємо, що є Господь. Як говорить давня приказка, як тривога, то до Бога. Зразу пригадуємо собі дорогу до церкви, зразу пригадуємо молитви, звертання до Бога, який чекає, як люблячий батько чекає на кожного з нас і хоче допомогти. Будемо в дальшому днях чути про пророка Йону, який все ж таки піде, буде проголошувати це покаяння для Ніневії, і вона навернеться. І Господь таке також кожному з нас дає цей час навернення. Це наше життя. Кожен наш день, який Господь нам дарує, є для того, щоб я ще більше любив Бога та своїх ближніх, що мав відкриті очі та відкрите серце на їх потреби, щоб міг зауважувати, може, часом смуток, може, якусь тривогу на їхніх обличчях. Але для того треба, власне, підняти свої очі, відірвати їх від
всього того, що нас так часто зневолює, обмежує, бо немає часу, бо ніколи, і подивитися на людину, і обдарувати її так простим жестом, як посмішкою, може обіймами, але так потрібними кожному з нас, пам'ятаючи про те, що Господь також кожного з нас обіймає і хоче пробачати нам наші гріхи та вести дорогою спасіння. Амінь. Thank you.